Державне підприємство як платформа для діалогу. При Міністерстві реінтеграції відкрили Український національний центр розбудови миру. У центрі займатимуться документальною фіксацією порушень прав людини на тимчасово непідконтрольних Україні територіях у Криму та в зоні ООС. Як працюватиме центр та хто може туди звернутися, знає наша Анна Мельниченко. Державне підприємство «Український національний центр розбудови миру» створили для активізації процесу мирного врегулювання ситуації у Донецькій та Луганській областях. На його облаштування виділили 5 мільйонів гривень. Наступного року планується витратити на роботу цього підприємства ще 51 мільйон гривень з держбюджету. Створити сервер, ну ви розумієте, це все, що стосується, власне, обладнання, яке потрібно закупити, і ті реєстри, які первинно повинні бути. І, звичайно, це робота людей, які будуть найняті на роботу, і, звичайно, це їхня соціально-матеріальна винагорода. На підприємстві працюватиме 11 осіб. Саме вони повинні об'єднати усі державні реєстри в одну базу даних і зареєструвати усі порушення прав людини на непідконтрольних Україні територіях. Крім того, ці дані будуть використовуватись для позовів, у тому числі у європейські суди. Очікується, що після закінчення війни всі постраждалі, внесені до бази, зможуть отримати компенсацію. Директор центру Олександр Смирнов каже, що з таким бюджетом досягти усіх амбітних цілей, які стоять перед державним підприємством без підтримки громадської організації, неможливо. Без них ми точно нічого не зробимо, але з нами вони зроблять набагато більше та ефективніше буде співпраця. На щастя, працюють громадські організації, які займаються правозахисною діяльністю, і вони фіксують та моніторять. А ми говоримо, що ми створюємо такий, так би мовити, хаб для того, щоб акумулювати всю цю інформацію та додати ті пробіли, які існують. За словами міністра юстиції України Дениса Малюськи, одним із найважливіших кроків у розробці стратегії боротьби проти Російської Федерації є взаємодія Центру розбудови миру з іншими органами влади – з Міністерством юстиції, Міністерством закордонних справ та Генеральною прокуратурою, щоб ці державні органи користувалися єдиною доказовою базою порушення прав людини на окупованих територіях. Вся Європа розуміє, що відбувається на окупованих територіях, що там їх там немає, це міф, що це Росія, що це надзвичайно грубі порушення прав людини, базові права людини, що це вбивства. Однак довести це на міжнародних майданчиках практично нереально було. Країни, що воювали, створювали схожі центри вже після завершення бойових дій. Україна ж стала першою державою у світі, яка почала займатися цим під час війни. Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «ПравдаТут».